Про безперервний рух російської військової техніки на українському кордоні повідомляють перебіжчики з Росії. Зокрема, про це розказав і затриманий прикордонними заробітчанин. Він намагався повернутися в Україну в обхід пунктів пропуску, оскільки не мав документів. Паспорт у нього забрав роботодавець, генерал МВС Росії у відставці. Українець перепродавав пальне, яке російські військовики зливали з ешелонів техніки. З одного такого каравану виходило близько 1000 літрів диспалива. Через населений пункт Кантемірка в бік Ростовської області два-три рази на місяць поїздами слідували 2-3 ешелони по 20-30 одиниць військової техніки. Під час розмови російські військові розповідали, що слідують в Ростовську область для проведення військових навчань поблизу кордону з Україною. Але із власних спостережень можу сказати, що зворотній бік поверталось набагато менше військової техніки.